От Андрію пропоную цими цифрами продовжити. Якщо говорити про першу частину, баланс довіри-недовіри, традиційно параметр, за яким що технологи вираховують? Потенціал кандидата, до якої стелі може дострибнути? Ну от в Зеленського 38 потенційно відсотків може бути, зараз в нього є 23 згідно цього опитування. Тобто десь у президента ще 15% потенціалу є все ж таки. Ну і тут йдеться, коли питаєте про технологів, то є різні групи, які спеціалізуються на різних аспектах, але в цілому такі, скажімо, соціологічні дослідження говорять, що якщо зростає рейтинг, верніше антирейтинг, то потрібно працювати от якраз з негативом по відношенню до президента. Тобто це значить, що медійно вибудовується кампанія, яка більш посилює його позитивні кроки, його висвітлює як з позитивної точки зору лідера країни. Крім того, це проявляється безпосередньо в самих текстах, там більше відповідно певних формулювань, які стосуються більше там позитивних, якихось перспективних речей. Тобто це достатньо чіткий такий аргумент, але є один суттєвий, скажімо, такий нюанс в тому, що не завжди та соціологія, яка видається публічно, вона сходиться з тією, яку отримують закриту соціологію безпосередньо в кабінетах владних. Тому говорити, що технологи там президента або слуг народу користуються безпосередньо цією ж самою інформацією, ну, я думаю, що поки що зарано так говорити. Одразу до цифр президента. Мінус 2% по місяцю. Це вкладається, в принципі, в той тренд, який от почався у вересні до падіння. Як вам здається, наскільки тут треба тривожитись вже команді президента? Бо так здається, що в нього ну настільки серйозних оцих дельт в негативний бік ще не було за часи президентства. Я не думаю, що це є достатньо критична, скажімо, картина. Тому що за великим рахунком Зеленський має перемагати всіх. І, відповідно, в другому турі він також, якщо із кимось виходить, то має перемагати. Ось це основна задача, на мою думку. Чому? Тому що у Зеленського його електорат не є базовим. Ніхто не знає, який відсоток базового електората у «Слуги народу» і у Зеленського в тому числі. Якщо ми говоримо про Порошенка, там, Тимошенко і, відповідно, Бойко, то ми знаємо, на якому рівні кожен з них має свій базовий електорат, до якого може впасти їхня підтримка. В випадку Зеленського, повторюсь, такої картини немає. Саме тому, скажімо, там переживати особливо немає сенсу. Є сенс виходити з того, що Зеленський має просто перемагати усіх кандидатів, які є на, скажімо, політичному полі. Тому в цілому ця картина, якщо ми говоримо про президентство, да, то вона достатньо така стандартна, стабільна. Я думаю, що найбільше все ж таки в нас будуть просідання весною. І отут, до речі, цікаво, що Разумков, да, як там позначають, там достатньо зріс високий на відсоток, рейтинг, та, зріс на відсоток і так далі. Але є суттєвий нюанс, це в тому, що, по-перше, зараз Разумков отримує, по суті, підтримку українців на певному хайпі, тому що його ще пам'ятають як лідера парламенту. Крім того, ми ж говоримо про персоналію Разумкова. Ми не говоримо про розумну силу, з яким начебто проектом мав би вийти Дмитро розумна Разумков. Політика. Розумна політика. Тому, відповідно, розумна політика – це зовсім інша історія. І її відсоток підтримки буде, на мою думку, значно менший. Тому зараз Разумков займається тим, що просто підігріває попит на себе як на лідера. Потім, коли вже з'явиться фінансування, з'являться певні лідери, в тому числі і у фракційному об'єднанні, тоді, звичайно, буде презентація партії, вливатися кошти і будемо вже говорити безпосередньо про політичну силу. Чому я про це зазначаю? Тому що зараз говорити про те, що у Разумкова є якась реальна підтримка, ну, занадто рано. Тому що є, треба відділяти особисту підтримку політика, який ще на хайпі, і відділяти від партійної роботи, якої ще взагалі немає. Тому при цьому, ну, 8%, якщо брати цю позначку за старт, це достатньо непогано. Це як круто, матеріал так? Для подальшої роботи, ну, це перспективно. Як це здається. Перспективно, але давайте згадаємо голос до парламентських виборів. Давайте згадаємо Пальчевського в Києві, який також достатньо з потужними рейтингами зайшов. Ну, це ще не говорить про те, що він, по-перше, дотримає той рейтинг на рівні до початку передвиборчої кампанії парламентської у 2023 році. З іншого боку, це дуже важливо, хто його буде оточувати. Ну, і, звичайно, ці ж основні питання для українців, хто фінансує, чи пов'язаний він з олігархами і так далі, і тому подібне.
Ну і разом з тим бачимо, що вже довгий достатньо час з першої трійки і точно сталий довгий час з дуету переможців, які можуть вийти в другий тур, випав Юрій Бойко, один із лідерів ОПЗЖ. Чи є це наслідком, можливо, санкцій стосовно телеканалів, які традиційно були рупором для їхньої партії? Чи може це говорити десь про те, що він, в принципі, так, може, нативно, природньо втрачає довіру як політик з проросійським орієнтуванням? Як сприймаєте ви такі тенденції? Ну, і виходить, що безальтернативно Петро Порошенко стає головним переслідувачем Зеленського. Чи такі висновки не треба робити? Ну, дивіться, якщо проговоримо про Бойка, то дійсно вплинуло все, тому що це виключно комплексно, бо соціологія видає комплексну, скажімо, комплексний результат, тому, відповідно, впливало однозначно і закриття медійних площадок. Звичайно, це і зашквар з Медведчуком, звичайно, це і скандали, в тому числі з Ківою, який там певним чином провалив роботу по деяких округах, де були там довибори і так далі. Тому, звичайно, в комплексі все це працює. Але найбільше, на мою думку, на даному етапі спрацьовує те, що Бойко не веде активну агітаційну кампанію. Тобто він, умовно, присутній медійно рівно стільки для того, щоб його не забули. Тому говорити, що йде якась партійна системна робота в ОПЗЖ по відношенню до того, щоб Бойко став єдиним кандидатом або єдиним лідером, то такого немає. І, до речі, працюють його конкуренти по електоральному полю в його частині. Це додатково. І Мураєв, і інші. Так, але Мураєв то ж зовсім інша якби кампанія, зовсім інший проект, тому говорити про нього ще зарано, бо він навіть не відображається в соціології. Звичайно, в них є якась закрита соціологія, але в цілому ми можемо говорити, що поки що не беремо його до уваги. По Порошенку. По Порошенку, звичайно, він залишається другим після Зеленського, але знову ж таки, давайте говорити про те, що не з'явилися, скажімо, нові лідери, які б могли скласти конкуренцію. В тому числі, якщо беремо до уваги того ж самого Разумкова, і він, до речі, не пересікається з Порошенко по своєму електоральному полю, ну, якщо і пересікається, то там мінімально просто. Ось і тому то дуже ворогувати вони не будуть. Скоріше за все, це будуть партнери. От як Кличко і Європейська Солідарність можуть собі дозволити спокійно співпрацювати. Ось приблизно в цьому ж сегменті може спокійно співпрацювати Разумков. Крім того, ми ж говоримо про те, що у Порошенка також один з найбільших антирейтингів. Так, 73%. Це вже після, і потім за ним йде Тимошенко. Тобто він все одно залишається лідером антирейтингу. І з цим треба щось робити. Бо навіть якщо у вас другий показник за підтримкою, ви можете просто не довести своїх, скажімо, прихильників до дільниць. І тоді спрацює антирейтинг. Тому дуже важливо, щоб партійна структура тримала ось цей костяк, тримала свій базовий електорат, який потім приведе на вибори. І тільки це може говорити про те, що там Порошенко може скласти конкуренцію Зеленському. Про згаданого Кличка. Так здається, що він в топ-п'ятірку вже дуже давно не попадав, а то і в десятку не входить. Достатньо такі, попри достатньо високий рівень довіри, який і соціологи йому приписують, дуже низький рейтинг. Чому за нього заговорив? Хочеться говорити про, можливо, якусь темну конячку, яку ми зараз ще не бачимо в топ-п'ятірці. Може той же Разумков, може Кличко. Може говорять про подальші амбіції Притули, який ще також, здається, не почав активну кампанію. Кажуть про те, що, можливо, імперія бізнесова і політична Ріната Ахметова зробить таку одну зі своїх ставок достатньо десь, може, не системно, аби якось повторити шлях Зеленського, може, на доктора Комаровського чи на Дмитра Гордона. За вашим відчуттям, про кого там реально можна говорити? Ну, дивіться, якщо ми говоримо в цілому про Кличко, то давайте, по-перше, позначимо, що серед кого, про який рейтинг ви говорите, тому що серед кандидатів в президенти він точно поки що не фігурує. Заміряли на мою, от я так пам'ятаю, недавно показували удар, рейтинг удару в цілому по країні, і він був достатньо низьким для того, щоб говорити, що там щось серйозне відбувається. Знову ж таки, це до того, що Кличко веде достатньо
таку, верніше, взагалі не веде ніяку агітаційну роботу поки, по Україні. Поки ніякої. Так, тільки там в Чернігові, здається, він щось там домовився про якусь співпрацю. Серед тих, хто може підтягнутися, то той пул, який зараз ми бачимо, це, звичайно, Січ Смішка. Ми пам'ятаємо, що залишається Олег Валерійович Ляшко зі своєю партією. Ну і, звичайно, Разумков, як той, хто також підтримує ось цей, скажімо, ці партії, які там підтягуються до 5% бар'єру. Гройсман, до речі, своєї стратегії. Гройсман також, то теж його можна вважати, що він, і знову ж таки, це ті партії, які знаходяться потенційно в пулі Рената Ахметова. Тому, відповідно, ми бачимо їх прояви і на каналах Рената Ахметова, і чуємо їхню риторику. Тому, звичайно, вони перші, хто зараз, на даному етапі, міг би підтягнутися. Але в Україні залишається надзвичайно великий попит і запит на нові політичні сили. Крім того, коли я там дивлюся і, скажімо, соціологічні дослідження, найсвіжіші, то я чітко бачу, що є запит на ідеологічні партії. Тому той, хто може запропонувати, зможе запропонувати достатньо цікаву ідею з класними лідерами, той, в принципі, може претендувати на те, щоб прийти в парламент. І знову ж таки, потрібно правильно формувати партію. Тому що у нас як, в принципі, мислять бізнесмени? Щоб пошвидше, там, за рік до виборів, в принципі, можна було б створити якусь партію. Насправді це так не працює. Потрібно будувати знизу вгору. І той, хто зможе там, умовно, якщо там є традиція на... в Європі, там, в Сполучених Штатах, про те, що профспілки – це є достатньо потужна сила, і їх використовують в партійному будівництві. Це цілий такий сегмент, який потужний, і з ним користуються. В нас аналог такого може стати громадські організації. От той, хто зможе громадський актив правильно мотивувати і об'єднати, той дійсно може побудувати класну, потужну політичну силу, яка потім, у 2023 році, може потенційно зайти до парламенту. Якщо говорити про долю тих, хто не визначився або не піде голосувати, які традиційно так відфільтровуються в цих опитуваннях, падають вниз, але їх там достатньо багато. Так, здається, майже третина українців для політиків є таким буфером, який можна десь залучити. А як вам здається, це така нормальна традиційна практика, нормальне явище, коли після виборів люди позабували про політиків, втомилися і вже відповідають, що мені байдуже, я не готовий, я не знаю, і потім почитаю щось перед виборами, десь визначусь. Чи це, може, якась аномалія, може, якийсь феномен цього часу? Чи як ви сприймаєте те, що от нас, так здається, лідером справжнім опитування, я саме не знаю, не визначився, не розумію? Ну, дивіться, це ж комплексна така проблема, тому що з одного боку ви говорите про високий відсоток в рейтингах тих, хто не готовий голосувати, або так званий протестний електорат, який ні за кого. З іншого боку, ми досі констатуємо, що українське суспільство до дня достатньо заполітизоване. Тобто, умовно, у нас серед найбільших таких рейтингових програм в Україні на телеканалах залишаються політичні ток-шоу. І це можна помітити навіть там в нарізках в Ютубі, в нарізках в Тіктоці там або в Інстаграмі з Фейсбуком, коли найбільше переглядів саме якісь такі політичні зашквари, дебати і так далі. Це говорить про те, що українське суспільство, воно сприймає політику, воно слідкує. А от мотивація українця прийти на дільницю – це зовсім інша справа, тому що у людей дійсно є величезне розчарування. Про що це говорить? Що низька явка по всій Україні, починаючи з президентських виборів, потім парламентські, потім місцеві, все це говорить про те, що дійсно у українців немає мотивації йти на вибори. Вони просто-напросто не вірять в те, що можна змінити ситуацію. І, знову ж таки, це замкнуте коло за великим рахунком, тому що ми з вами обираємо політика, політик приходить, не виконує свої обіцянки, ми розчаровуємося, але на якість цих політиків впливаємо точно так же ми з вами. Тому що одна справа, коли йде політик набріаліниний, там в красивому піджаку, костюмі, там з класною посмішкою, інша справа, коли йде людина, яка пропрацювала, має досвід в політиці, вона готова представити свою програму, і вона спілкується конкретними термінами, якими може змінити життя наше з вами на краще вже завтра. Тому це також стосується і нас з вами. Якщо резюмуючи, то, умовно, потрібно, щоб політики також знайшли відповідальність за те, чому українці не мотивовані йти і змінювати своє життя. І якраз, до речі, децентралізація мала б спрацювати на користь для того, щоб стимулювати українців
саме з місць змінювати, скажімо, своє життя на краще. До речі, там же є і прописане законом там і відкликання депутатів, і там відповідно прозорість дій депутатів. Знову ж таки, вони не отримують, місцеві депутати не отримують зарплату, як дехто навіть про це і не знає, до речі. Тому та є певний комплекс законний для того, щоб ми з вами обирали правильних політиків і у законний спосіб. Тепер треба допрацювати безпосередньо з мотиваційною частиною.